За кілька кілометрів від передової у Луганській області темною порою бойовики підірвали залізничні колії. Це сталося на перегоні між Попасною та селищем Мороти. Саме цим шляхом до Вуглегірської ТЕС доправляють нині вугілля. Пошкоджені була інформація близько 300 метрів залізничного шляху. Інспектори ОБСЄ, каже Євгенія Цвітанська, сьогодні на власні очі бачили, звідки прилітали міни на околиці Новотошківського та лягали уздовж Бахмутської траси. Це 122-й, що це? Міномет. Це якраз є прямий доказ і хвостовика, який, що це, доходиться зверху, і з якого напрямку він прилетів. Хвостовик від міни пильно розглядають представники ОБСЄ. 120-й заборонений калібр упав на околиці Новотошківського. Для міжнародних спостерігачів тут очевидні докази, хто стріляв. Траєкторії видно неозброєним оком. ОБСЄ воно все це зафіксувало і чітко підтвердило те, що іменно стріляли приблизно, що це, з посілка Донецький. Уздовж Бахмутки розтрощені дерева. Тут впало 2 міни. Оце один сюди, от, у нас прийшов, і один на це дерево у нас. Сам обстріл розпочався із сусіднього 29-го блокпосту. Саме через міну днями вояки втратили свого побратима, бійця 24-ї бригади. Так, от якраз от за одним басейном була у них позиція, і туди прилетіла міна. Троїх ранило, а її один погиб. Боєць із позивним САК розповідає, як учора перехопили переговори ворожого коригувальника. Бойовики перейшли до провокативної тактики – бити і по чужих, і по своїх. І чітко ми чули, як він коректував для своїх по радіостанції, що міни пішли, і всім в укриття, вони поклали по своїм, потім по нам. Потім вони перемістилися до Новотошківки, зробили декілька пострілів по Новотошківці, і з-під Новотошківки вдарили по Донецькому. І саме цікаве, що в нашу сторону вони розмовляють російською мовою, а коли б'ють по Новотошківці по своїм, розмовляють українською мовою. В окупованому Донецькому самі ж бойовики поклали кілька мін, як і в Новотошківському. Нині ворог б'є здебільшого по околиці Новотошківки, тому людей, які живуть в ось цих будинках, а вони знаходяться прямо уздовж траси Бахмутка, просять на ніч вимикати світло задля власної ж безпеки, аби не бути мішенню для бойовиків. Ліда Афанасівна – одна із двох мешканок, що лишилися жити в під'їзді. Нині снаряди сюди не долітають, але неабияк лякають. Слізла, отак от присіла, отак сіла і сижу, отак голову замотала. Оно як дасть, 4 рази. Як дало, а потім наші солдати почали з автомату вже стріляти. Квартири тут ущент розбиті після потужних зимових артобстрілів. Пенсіонерка каже, тут їх добре пам'ятають, тому до парад військових прислухаються всі. У 8, у 9 ми виключаємо. Ну, а я, наприклад, виключаю рано, я його не включаю. Військові також просять мешканців Новотошківського вночі не ходити околицями. В нічний час вони тут, ми їм забороняємо підходити близько наших, та й в денний час ми їм забороняємо, тому що безпосередньо тут в будь-якої хвилини може початися обстріл, так що краще тут гражданським і не знаходитися. В день селище живе мирним життям. Повернулися діти, потроху відновлюється зруйнована снарядами школа. Поки є гроші лише на дах. Окна наступним етапом планується робити. Наші розрушення, як ви бачите? Тому що без окон, скажімо так, далі смисла нету робити внутрішні роботи. Директор Тетяна Іванівна проводить коридорами. Каже, за що склити та робити внутрішні роботи, і гадки немає. Та не полишає надії відкрити школу вчасно. К сентябрю мы не то, что хотим, мы должны открыться, потому что детки наши возвращаются. Если не возвратятся дети, поселка практически не будет. Тому моляться за мир та чекають сім'ї додому. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Сетюк, Дмитро Сердечний. Спецкор 2+2.